Тут міститься ключ до скарбу першорядного значення. Я збирався знищити його мільйон разів. Глянь на ці символи. Щоби не дати йому потрапити не в ті руки. Тут були дочки пернатого змія. Виробництво Джері Брукгаймера. То мова йде про справжнісіньку карту скарбів. Так. Оригінальний серіал Disney+. Де ти взяла цей медальйон? У тата. Він загинув, коли я була малою. Що це таке? Це ж символ з твого медальйону. Знаю. А що, як все відоме тобі про батька, брехня? Карта веде до важливого скарбу. І шукати його небезпечно. Я знаю. Це крутіше за будь-яку кімнату світової зірки. Окуляри Бена Франкліна. О, Боже! Я хочу ту реліквію. Все, що я гадала, ніби знаю про тата. Та й про всю мою сім'ю це. Правда. Захована. Дуже вільна загадка, яку можна розгадати, тільки знайшовши цей скарб. Разом зі скарбом. Не вір нікому. Скарби нації. На краю історії. Але яка у вас зачіпка? Я б з радістю допоміг. Прем'єра двох епізодів 14 грудня.